Забезпечити право людей на допомогу від держави за будь-яких обставин, особливо в умовах воєнного часу. Сьогодні своїм досвідом і напрацюваннями криворіжці ділилися на робочій нараді з представниками Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Взаємодія з Пенсійним фондом Дніпропетровської області у нас триває ще з 2018 року, після укладеного меморандуму між виконкомом Криворізької міської ради та Головним управлінням Пенсійного фонду Дніпропетровської області. До працівники Пенсійного фонду ввійшли до складу ЦНАП щодо надання адміністративних послуг віза. Сьогодні вони працюють в нашому місті і щочетверга здійснюють прийом громадян. Пенсійним фондом України сьогодні через ЦНАП надається 12 важливих соціальних послуг. Сьогодні будемо обговорювати, як нам діяти далі, для того, щоб жодний криворіжець, жодний мешканець нашого міста не відчув будь-якого дискомфорту при призначенні, оформленні соціальних послуг. Сьогодні прийом документів і призначення субсидій та пільг здійснюється управлінням соцзахисту населення за місцем проживання громадян. З 1 листопада Міністерство соцполітики рекомендує проводити такі призначення через Пенсійний фонд. Ця постанова, перш за все, мабуть, викликана тим, що органи Пенсійного фонду здійснюють прийом документів і призначення пенсій за принципом екстериторіальності. І в подальшому пропонується здійснювати призначення виплату субсидій теж за принципом екстериторіальності. Заяву особа може подати на призначення перерахунок виплату пенсій будь-якому територіальному органі Пенсійного фонду, незважаючи на місце реєстрації. Але опрацювання цієї заяви відбувається в інших регіонах України. На зустрічі криворіжці поділилися напрацюваннями щодо роботи з городянами через контакт-центр. З першого дня війни він працює у цілодобовому режимі та приймає заявки з будь-яких питань. 1 вересня була рекордна кількість звернень – майже 1500. Передусім щодо четвертої хвилі видачі проднаборів від міста. Пенсіонерам, які отримують пенсію від 2600 до 6500 гривень, тобто це більше, ніж 50 тисяч криворіжців, тому і питань було дуже багато. Криворіжці сподіваються на подальшу взаємодію і співпрацю з Пенсійним фондом щодо нового порядку призначення житлових субсидій та пільг. Від імені керівника Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Юрія Івановича Козака хочеться висловити велику вдячність міському голові міста Кривого Рогу Юрію Григоровичу за та керівництво всього міста, за ту ініціативу, яку проявив Кривий Ріг з приводу того, що запросили Головне управління Пенсійного фонду до Криворіжжя з метою обміну досвідом по прийняттю функцій з призначення виплати субсидій органами Пенсійного фонду. Сподіваємось на співпрацю нашу. Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.